Лікарі працюють. Як і де можуть? Без вентиляції, із голими стінами, пошматованою стелею і з обладнанням, яке вціліло. В цьому приміщенні майже безпечне місце, але, як бачите, стеля також постраждала. І зараз і трансплантологи, і нефрологи, всі тут, 8 чоловік, працює ось в таких умовах задля збереження життів. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Я трохи захворіла на ковід, тому будьте обережними. Ковід триває в Україні і хворих стає все більше. Втім, сьогодні говоримо теж про медичну тему, втім, напряму пов'язану із можливими корупційними схемами. Подивилися перед тим, як записати вам відео, прес-конференцію за участі керівного складу ОХМАДИТу і міністра охорони здоров'я пана Ляшка. Соромно. Соромно було це все слухати. Втім, деталі зараз ми вам розкажемо, бо там тендери, здається, не для всіх. Мене звати я Ніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, тендери, які не для всіх. Знаю, що вас важко здивувати з огляду на велику кількість розслідувань і корупційних схем, які ви бачили за часи незалежності всередині країни, та і по наших сюжетах. Втім, тут ступінь цинізму і можливої корупції просто зашкалює. Бо А – це терористичний акт, внаслідок якого загинули люди, діти. Друге, це історія однієї з найвідоміших і найбільших лікарень Східної Європи. Ну і третє, блін, люди на все це збирали, мільйони, сотні мільйонів. Невже не муляє? Поговоримо. Благодійна організація має назву Благодійний фонд ОХМАДИТ. Обрав маловідоме запорізьке ТОВ «Бут Технолоджі». Переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень під час ракетного удару Російської Федерації по лікарні у липні. З 14 учасників конкурсу, їх можна легко побачити, вони є в інтернеті, передивитися, що вони там пропонували. Це була третя за дороговизною пропозиція розміром у 307 мільйонів гривень. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи свої значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів гривень. Чому фіналізувалася пропозиція від запорізької компанії за 307 мільйонів гривень? Невтямки. Та і з іншими, які пропонували значно меншу суму, нагадаю вам, якщо внаслідок тендера є компанія, яка пропонує меншу суму, то зазвичай ця компанія виграє. Так от жодних розмов і перемовин замовник не вів з іншими представниками цього конкурсу, ніяк не пояснюючи своє рішення. Потім була прес-конференція, власне, кілька годин тому закінчилася. На ній пан Ляшко звітує, що Ахтунг немає зради, поки що не підписали жодної угоди. Втім, сказав, дійсно було 14 учасників, з них троє нам сподобались. За певними характеристиками, нам це команді, яка працювала над оцінкою пропозицій. Ну і двоє із цих панів, вже говорив про це голова ОХМАДИТу, виявилися недоброчесними, ну, з огляду на бекграунд, який був всередині цих двох компаній. Тому на авансцені залишався один можливий переможець. І з ним мали би підписати угоду, якби не ми з вами, не громадянське суспільство. За що вам дякую. По роботі комісії, про яку розкаже трошки згодом голова комісії Сергій Чернишук, було визначено три потенційних переможника. Двоє з них було викреслено із-за того, що вони мали ознаки недоброчинності в складі їх документів. І наразі ми опублікували, що у нас є потенційний переможник, про що ми надали інформацію максимально відкрито. Друзі, можливо, хтось із вас каже, Янін, так а що там за запорізька компанія? Можливо, вони суперкруті в будівництві? Можливо, у них великий досвід? І вони дійсно класно роблять, що варто переплатити, і вони настільки своїм досвідом всіх захопили, що обійшли всіх учасників. Земляки мої із Запоріжжя. Ну, давайте про цю компанію під назвою «Бут Технолоджі».
Отже, ТОВ «Boot Technology», статутний капітал – 5 тисяч гривень, зареєстрована в Запоріжжі. У державних тендерах участі ніколи не брала. В якості досвіду виконання аналогічних робіт фірма завантажила угоду підряду із ТОВ «Крам Інвест» на будівельні роботи щодо клініки у Запоріжжі по вулиці Святого Миколая, 27. Хто колись там був, можете написати в коментарях, як вам та клініка. Із публічного повідомлення про будівництво запорізької клініки «Унклінік» відомо, що воно було реалізоване запорізькою компанією-забудовником «Сенсор» Марка Марченка. У 2022 році виявилося, що Boot Technology і Sensor мають землю у зеленому передмісті Львова, нібито для будівництва реабілітаційного центру для українських воїнів. Однак виявилося, що 99% площі забудови мав зайняти, увага, торговельно-розважальний центр. Зі свого боку, Охмадит наголосив, що проведений конкурсний відбір не є тендером в розумінні законодавства про публічні закупівлі. Натомість йдеться про приватний, так би мовити, конкурс, який організований, аби відкрито, добросовісно використати кошти, які жертвували громадяни по всьому світу. До речі, цікаво, а судді хто? Ну, тобто, що це за фонд? Директор фонду, благодійний фонд «Охмадит. Здорове дитинство», має ім'я Євген, прізвище Вембер, є власником компанії КВН «Сервіс». Це просто так вам до слова, без жодних оцінок. Наглядова рада, в ній телеведучі Юрій Горбунов і Соломія Вітвіцька. Цікаво, чи викликало у них занепокоєння у зв'язку з тим, що відбувається нині із грошами, зібраними людьми задля відбудови лікарні. Не бачила реакції, а шкода. Після того, як інформація про переможця конкурсу викликала резонанс, Міністерство охорони здоров'я звернулося до правоохоронних органів, аби вони влаштували додаткову перевірку тендеру на ремонт корпусу лікарні «Охмадит». На своїй сторінці у Фейсбук міністр Ляшко зазначив, що договір ще не підписаний, тому, будь ласка, не сійте зраду. Якщо коротко сказати, друзі, на цій прес-конференції він сказав: «Блін, був переможець, його обрали, але вам він не сподобався, тому тепер буде все трошки складніше». Це от якщо коротко з того, що було на прес-конференції. Що важливо в цій історії, друзі? Гроші на відновлення «Охмадиту» збирали ми з вами. По всіх куточках світу українці, малий, великий бізнес, всі скидалися, аби відновити і діток лікувати. Це лише кілька великих донатів, щоб ви почули взагалі цифри, які там закладені. 20 мільйонів – IT-платформа Grammarly, 10 мільйонів – Київстар, 10 мільйонів – заправка Око, центр авто Баварія, 5 мільйонів – мережа Аврора, 5 мільйонів – фінансова група Invest Capital Ukraine, онлайн-банк Monobank – по 5 мільйонів все це. Біофармацевтична компанія «Біофарма», шляхова компанія «Автострада», «Укрнафта» і багато інших, ще й «Юнайтед-24», і там 300 мільйонів. Суми величезні. Тож ця ситуація, друзі, потенційно є небезпечною через те, що може підірвати довіру людей до пожертв, які вони вносять. Довіри і людей, які по 50 гривень скидали, і великого бізнесу. І ще один об'єкт, який буде під кутом нашої уваги далі, це будівництво військово-меморіального цвинтаря, яке розпочинається у Фастівському районі, це Київщина. Що з ним не так? Будувати в першу чергу національне військове меморіальне кладовище обрано консорціум, який заснований наступного дня після оголошення тендеру на будівництво. Наступного дня був заснований консорціум. Ціна питання щодо будівництва меморіалу, про який ми теж не раз розповідали в нашій програмі, 1,8 мільярди гривень. Цінова пропозиція фірми-переможця склала 1,75 мільярди, що на 41,96 гривень менше від очікуваної ціни замовника. Очікувана ціна була 1,8. Перша черга будівництва військового кладовища включає облаштування секторів поховань, автостоянки, під'їзна дорога, огорожі, інженерні мережі, будівництво такої собі колумбарної стіни.
Загалом під традиційні поховання відведено 12 036 могил і 720 колумбарних ніж. Будівельні роботи мають бути завершені до кінця 2025 року. Хто ж, власне, виграє цю історію? Справедливо зауважу, що цей консорціум, а має він назву Building UA, це таке об'єднання різних компаній під однією парасолью. І саме цей консорціум був створений наступного дня після оголошення тендеру. Засновниками виступили три підприємства – Евро Еліт Бут Одеса, АКАМ Дніпро і ПАТ Броварське шляхобудівельне управління номер 50. Це Київська область. Самі ці компанії не такі молоді і вже працювали раніше, мають досвід. Що ж викликало питання, друзі? До четвертого кварталу 2023 року співвласницею Броварського шляхобудівельного управління номер 50 разом із киянином Віктором Гавриленком рахувалася громадянка Російської Федерації Таміла Свірідова. Їй належало 10% статутного капіталу цієї фірми. Наразі прізвище Свірідової не фігурує серед власників вказаної компанії. Як далі буде відбуватися будівництво і хто буде з ним пов'язаний? За всім цим ми будемо слідкувати і етапністю вам розповідати. Адже це справа честі – відбудувати цвинтар, де ми зможемо із шаною поховати загиблих героїв. Завдяки їм ми з вами зараз живемо. Вони вже загинули, їх вже треба шанувати. І є родичі, які знають, що їх син зниклий безвісті і що 99% він загинув. Або мають свідчення побратимів, що ми бачили, ми знаємо, що він загинув, але ми не можемо забрати тіло. І треба створювати могили невідомих героїв, куди будуть приходити ці матері. І сподіватися, що там лежить її дитина. Бо зараз їм нема куди ходити. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте, і подивіться інші відео на нашому каналі, якщо прогавили. Буквально вчора ми випустили матеріал про махінації із тендерами. Одна із компаній, про яку ми вам раніше розповідали, та компанія, що була пов'язана із волонтером на Ламборгіні, отримує аванси і втікає, не виконавши роботи по тендерам по всій країні. Все це дуже цікава історія, ми знайшли свідків, тому подивіться обов'язково це розслідування. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Підпишіться, якщо не підписані. До зустрічі, друзі, обіймаю вас, слава Силам Оборони!